Нещодавно рішенням виконавчого комітету у Житомирі підвищили тарифи на оплату проїзду, а також повністю змінили систему. Більшість нововведень вступають у силу з 1 квітня. На 2 гривні у нас збільшується вартість електронного квитка в електротранспорті, банківська картка залишається без змін. Якщо ми говоримо про електротранспорт, у нас залишається поки що до 1.06 без змін. Всі категорії громадян без винятку їздять на безоплатній основі. Це всі, які передбачені законом України, 25 категорій, та пенсіонери за віками і люди з інвалідністю в 3-й групи. Сьогодні ж виконком вирішив, готівкою у громадському транспорті можна буде розраховуватись лише до 1 червня. Надалі – електронний квиток, транспортна або банківська картки. Придбати одноразовий квиток можна у терміналах. Їх у Житомирі встановили понад 600. Зараз прийнято рішення, яке розбите на два етапи. Це щодо вартості готівки і разового квитка. Було прийнято рішення зробити його, об'єднати, зробити одноком і в автобусних маршрутах, в комунальних, приватних, і в електротранспорті, це наших тролейбусах і трамваях. Це вартість 15 гривень. Якщо говорити про автобусні перевезення в комунальному і приватному автобусі, це 13 гривень електронний квиток, 14 гривень банківська картка без змін і разовий квиток 15 гривень. Процес поступової відмови від розрахунку готівкою у громадському транспорті запустили ще 3 роки тому. І зараз він уже на завершальному етапі. Вся виручка, яка збирає комунальне підприємство, проводиться через автоматизовану систему оплати проїзду, крім готівки. Готівка сьогоднішні в електротранспорті, це приймають водії тролейбусів. І, ну, на мою думку, це неприпустимо. Тому і планується введити разовий квиток для того, щоб перше, уйти повністю без готівки, щоб наші перевезення в місті Житомирі і оплата за проїзд була повністю прозора, щоб ми мали аналітику і розуміння всіх без винятку наших пасажирів, в якій кількості, скільки категорій. А також з 1 червня пенсіонери та люди з інвалідністю 3-ї групи платитимуть 5 гривень до 10-ї ранку та після 4-ї вечора. У проміжку між цими годинами для них проїзд буде безкоштовним. Ми не обговорюємо ці категорії, ми взагалі не обговорюємо. Військовослужбовці, учасники АТО, учасники бойових дій і всі інші категорії навіть не обговорюють у всьому громадському транспорті безоплатно, без обмежень часі і без обмежень взагалі в чомусь. Ми про них взагалі не говоримо. І хоча тарифи на оплату проїзду у громадському транспорті піднімають, все ж вони не є економічно обґрунтованими. Адже за розрахунками вартість однієї поїздки становить від 21 до 27 гривень. Дефіцит коштів, який утвориться, перевізникам компенсуватиме Житомирська міська рада. Саме тому мусили встановити часові обмеження для певних категорій пільговиків. На державному рівні не прийнято рішення щодо компенсації для наших пільгових категорій. Кожне місто виходить з ситуації в межах своїх бюджетів. Хтось зекономив минулому році на ПДФО і в цьому році ще все-таки залишив компенсацію, а хтось, так як місто Житомир, витратило на витрати для військових, і, на жаль, бюджет збалансований, і ми заходимо дуже плотно. Учні в електротранспорті платитимуть 5 гривень, в автобусних маршрутах – 7 гривень. В електротранспорті при діючому тарифі залишаються проїзні квитки – це 45 гривень і 90 гривень. Збільшилась вартість, оскільки вимушені всім підняти на якийсь відсоток одночасно. Бо якщо б підняли по одній категорії і іншим не підняли б, то це було б не на 20% підняття, не на 30%, а до 50%. Наявність квитків у пасажирів перевірятимуть контролери, які вже отримали контрольні валідатори з відповідним програмним забезпеченням. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.